цієї ночі були запуски шахедів, знову ж таки зафіксовані. Росіяни атакували Одещину. Атакували Одещину дронами камікадзе в кількості 7 одиниць. 7 таких ударних дронів були запущені із мису Чауда в окупованому Криму у бік Одещини. Крім того, є повідомлення про запуски ракет С-300 на території Донеччини з окупованих районів. Обстрілювали, відповідно, райони, які не окуповані, які за лінією фронту перебувають. І це так само доволі таки, на жаль, звичне повідомлення для нас на ранок. Дуже часто ми читаємо від повітряних сил, от у звітній інформації за минулу добу, що окрім шахедів, запусків тих чи інших ракет, і С-300 запускали переважно якраз по прикордонних або прифронтових наших районах. Харківщину найчастіше обстрілюють і Донеччину такими ракетами. Про наслідки цього обстрілу зараз складно ще щось сказати. Будемо чекати повідомлень від місцевої влади Донеччини, від обласної військової адміністрації або ж прокуратури, які, як правило, озвучують наслідки таких ударів. Ну а про Одещину знаємо більше. Знаємо, що 5 із 7 шахедів, які росіяни запускали, вдалося збити. Про це вже повідомив якраз командувач повітряними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Олещук. І от бачимо статистику від наших повітряних сил. За минулу добу і за цю ніч йде мова про збиття 5 шахедів і про збиття одного розвідувального БПЛА «Орлан-10», який теж на південному напрямку на Одещині був зафіксований і знищений. Отже, усі безпілотники знищено саме на Одещині. Із 7 шахедів 5 збито. І, відповідно, про 2 шахеди, очевидно, робимо висновок, що вони по якихось цілях влучили. В самій же Одесі пишуть, що не було чутно вибухів гучних, отже, ці шахеди були спрямовані в інші райони Одещини, ймовірно, на південь області, де часто росіяни атакують придунайські, скажімо так, інфраструктурні об'єкти. Тому, знову ж таки, чекаємо деталей від обласної адміністрації Одещини станом на ранок стосовно цієї шахедної атаки. Також маємо додати, що учора росіяни атакували Харків. Знову ж таки, ракетний обстріл відбувся. Йде мова про 1 вибух, про 1 запуск ракети. Це вже в другій половині дня вчора сталося. І якраз міський голова Харкова Ігор Терехов повідомляв про те, що вибух цей стався на околиці міста. І за попередньою інформацією було повідомлення про 1 пораненого місцевого мешканця. Йому поранило ногу осколковим пораненням. І госпіталізували цього чоловіка. Чоловік, власне, це юнак, можна сказати, 19 років. Госпіталізований був до медичної установи, де йому надали всю необхідну допомогу. Кажуть, що поранення не важке, на щастя. Це, от, власне кажучи, повідомлення щодо обстрілів якраз Харківщини і Харкова. Ця ніч, якщо от, власне, орієнтуватися на офіційні дані від повітряних сил, прийшла у Харкові відносно спокійно, не було обстрілів. І, власне, з цього приводу можна лише порадіти, що Харків, принаймні, цієї ночі відносно спокійно міг спати. Отже, щодо Криму ще згадаємо, тому що вчора, власне, було важливе повідомлення про те, що вдалося уразити нашим військово-морським силам, уразити корабель у бухті Севастополя. І це вже було офіційне підтвердження того, що повідомлення про вибух і пожежу у бухті Севастополя, вони не просто так, вони із наслідками, власне, відбувалися. І це влучання відбулося по кораблю, якраз судну забезпечення Чорноморського флоту, судну «Комуна». Колоритний корабель, як ми знаємо, великий корабель, якому понад 100 років. Він от якраз загорівся минулої доби, і з'являлися кадри такі віддалено зняті із бухти Севастополя про те, що щось там горить. І вже вчора офіційно якраз речник наших військово-морських сил, Збройних сил України, Дмитро Плетенчук пояснив і підтвердив, що ураження відбулося саме ось цього корабля, який ми бачимо зараз на наших екранах. Це судно забезпечення «Комуна», судно-корабель, який був побудований ще за часів Російської імперії у 1913 році, якщо не помиляюся. Його завданням було обслуговування і ремонт безпосередньо підводних човнів, які тоді були чимось абсолютно новітнім, новим кроком у суднобудуванні. На той час цей корабель теж був надзвичайно сучасним та інноваційним. Але бачимо, що вже понад 100 років минуло, а росіяни його досі використовують. І замінити
на щось сучасніше, от такий корабель забезпечення у Чорному морі, росіяни не спромоглися. Корабель цей доволі такий великий, громісткий, це насправді величезний катамаран, палуба якого протяжністю кількасот метрів вимірюється. І це судно «Комуна» росіяни застосовували, зокрема, після, наприклад, успішної ракетної атаки Збройних сил України по крейсеру «Москва», коли флагман Чорноморського флоту був затоплений більше як 2 роки тому. Якраз цей катамаран, величезний судно забезпечення, «Комуну» росіяни виганяли у відкрите море на місце, власне, затоплення крейсера «Москва», і там намагалися проводити рятувально-пошукові роботи якраз із допомогою цього судна, величезного цього корабля. Відтоді він переважно перебував у бухті Севастополя, виконуючи час від часу якісь якраз, власне, рятувальні ремонтні місії, але переважно перебував у пункті базування, у базі. І от зараз його вдалося дістати в якийсь спосіб, чи то надводними, власне кажучи, ударними дронами, чи то ракетами, але суттєво ушкоджений цей корабель, його вдалося уразити, і він, очевидно, виведений з ладу. Росіяни втратили такий водночас і музейний експонат, і раритет, і важливе незамінне для себе судно, корабель у Чорному морі, який може проводити такі масштабні рятувальні і ремонтні роботи. Отже, найстаріше у світі фактично судно, яке перебуває на озброєнні, перебувало на озброєнні, виведено з ладу, і російський Чорноморський флот втратив іще одне своє, нехай історичне, але корито, яке, власне, там росіяни використовували в Чорному морі.